Микола Кафтан завершує мурал на фасаді 6-ї школи Тернополя. Це портрет українського співака Назарія Яремчука. Саме його ім'я носить цей навчальний заклад. Художник змальовує Яремчука з фотографії. Каже, працює на висоті 10 метрів вперше. Я взагалі тут працюю більше як художник, такий класичний, на полотні малюю масляними фарбами. Але в мене був досвід розписів, але це були розписи всередині, інтер'єр. Ну, це вперше так в мене на такій висоті відбувається. Ну, я не сказав би, що надзвичайно складно, але певні труднощі є, звісно. Пару разів навіть по драбині вилізти і з'їсти на день, то чогось варто. Для муралу Микола використовує фасадні фарби. Розповідає, вибирав стійкі до сонця та вологи. Розмір портрету 5 метрів на 4. 5 на 4. 5 висотою і 4 шириною. Вибрали, який образ найбільш такий впізнаваний, Назара Яремчука найбільш. Ну, тобто, щоб люди відразу знали, що це саме він. Складність полягає в тому, що саме тільки око пів метра має, і ти коли малюєш зблизька, тобто ти загального портрету не бачиш. І відійти я не можу, бо тут рештовка. То мушу збігати вниз, дивитися знизу, загальний вираз. Потім ще мушу зняти ці перекриття дерев'яні, бо вони теж заважають. Я привик, малюючи портрет на полотні, що завжди бачу загальний образ. А тут тільки бачу частинками маленькими. Тобто тільки малюю там око чи ніс. І складність полягає в тому, щоб побачити загальний портрет. От. Ну, але нічого, справлюсь. Намалювати мурал на фасаді 6-ї школи хотіли ще до повномасштабного вторгнення Росії, розповідає директор закладу Олександр Остапчук. Для цього учнівське самоврядування подало таку ідею на шкільний громадський бюджет, щоб профінансували мурал з міського бюджету. Проте з початком повномасштабної війни фінансування припинилося і відновили його тільки тепер. На ту суму, яка була запропонована, це 40 тисяч гривень, ми вирішили завершити почати ще до війни і знайшли художника, прекрасного хлопця, який показав нам ескіз, що буде на стіні, який мурал, який буде мати він вигляд. Ми погодилися і вже тиждень триває робота. Сьогодні-завтра роботи мають бути завершені. Діти зупинилися на цьому, тому що ми хотіли, окрім того, що є фотографії, музей Назарія Яремчука, створити пам'ятник, побудувати пам'ятник Назарію Яремчуку. Але оскільки не знайшли ми людей, які змогли би передати зовнішній вигляд обличчя Назарія Яремчука в камені, там, в бронзі чи в будь-якому іншому матеріалі, то вирішили зупинитися на такому варіанті. Вважаємо, що це потрібно і нашим дітям все-таки для такого патріотичного виховання розуміння того, хто такі великі українці. Сфотографувати мурал прийшла Зоряна Стандрет. Цьогоріч дівчина закінчила 5-й клас. Я дуже рада. Мені набагато більше це подобається. Разом з доньками прийшов подивитися на мурал і Віталій Кулешко. У 6-й школі чоловік працює вчителем математики. Також цьогоріч закінчила 1-й клас його дочка Дарина. Звісно, що доречно, тому що це є символ нашої школи і це є людина, яка точно цього заслужила. Назарій Яремчук – це видатний співак. Він написав «Червону роту». Богдана Савицька, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопіль.